Але я думаю, що злагодженість всього депутатського корпусу, наша продуктивність і надалі будуть показувати загалом Україні, що Тернопільщина виходить вже на вищі шаблі в державотворенні і в розвитку місцевого самоврядування. Так само хотів би проінформувати вас, що минулого четверга відбувся з'їзд Асоціації місцевих регіональних влад, на якому голову Тернопільської обласної ради було обрано членом президії Асоціації місцевих регіональних рад, і вже в президії з 11 чоловік, які представляються всі обласні ради, районні ради в Україні. Є два представники – голова Тернопільської обласної ради і голова Тернопільської районної ради. Отже, я думаю, що і через цей орган місцеве самоврядування буде мати якнайширший розвиток як у нас в області, так і в Україні. Шановні колеги, у вас на руках є порядок денний. На минулому пленарному